вечір суботи на часі програма про військо. Підсумовуємо події цього тижня. Я Марія Сальник, вітаю вас. Впродовж наступних 15 хвилин ви дізнаєтесь. Як українські воїни дають відсіч знахабнілим окупантам? Яким прийомам стрільби нині навчають в українському війську? Та яких унікальних фахівців готують у Житомирському військовому інституті? До подій на фронті. Напруга зберігається. Вогонь із кулеметів, гранатометів та мінометів великого калібру. Ворог не припиняє бити по позиціям наших воїнів. Цього тижня знову втрати серед українських військових. Російсько-терористичні угрупування не полишають провокацій проти мирного населення. Більше про ситуацію в районі АТО знає Олександр Візгін. Епіцентр ворожого вогню на Донбасі цього тижня перемістився на приморський напрямок. В останній час загострення дуже серйозно. Тут противник неодноразово застосовував важке озброєння. Гарячими точками цього напрямку в нас і надалі залишаються підступи до Водяного, Широкіного, Гнутового та Лаківки. Поблизу цих селищ бойовики майже щоденно застосовували 82-мм міномети. А з мінометів калібром 120 мм окупанти обстріляли будинки жителів Водяного. Я атеїст. Ну, при такій ситуації, хоч у Бога, хоч чорта будеш вірити. Зажег свічку, а жена в підвалі. На Донецькому напрямку бойовики вели вогонь здебільшого з піхотного озброєння поблизу Авдіївки, шахти Бутівка, Верхньоторецького та Зайцевого. На Луганщині стріляли рідко, але гучно. У районі Троїцького найманці застосовували реактивні системи залпового вогню, які вже давно мають бути відведені від лінії розмежування. Почастішали збройні провокації і поблизу Попасної. Кожен вечір йдуть обстріли, стрілецька зброя. Там 82-й міномет. Був вечірній період, був обід, короче говоря. Недавно здесь вон, здесь даже воронка, посмотрите, тур прилетів. Українські бійці першими вогонь не відкривають, та за потреби дають гідну відсіч ворогу. Аж автомат закипів. Вогонь відповідь відкриваємо, якщо вже точно бачимо ціль. Останнім часом українці з ворогом не церемоняться. В разі безпосередньої загрози нашим позиціям відкривають вогонь з усього наявного озброєння. Слава Україні! Олександр Візгін, Віктор Гром, Данило Іщенко, Данило Онітко, Ігор Трошкін. Про військо. Українських воїнів готують за кращими світовими стандартами, зокрема за методиками системи БАРС. Це комплексна програма, яка ефективно готує бійця до усіх навантажень та нестандартних ситуацій, які виникають в умовах бою. Як наші воїни опановують навчання за сучасною бойовою системою, бачила наша знімальна група. Подолати в диву під гучні звуки кулеметних черг, смугу перешкод, уразити противника, прикрити товариша та надати допомогу пораненому. Так тренуються українські бійці за бойовою системою БАРС. БАРС розшифровується бойова армійська система. У вищих навчальних закладах і навчальних центрах розпочалося з вересня минулого року, а в військових частинах – серпня цього року. Система включає тактико-спеціальну, вогневу, гірську, рукопашну, медичну та психологічну підготовку. Тут начебто 100 метрів, але не так їх легко пробігти з повною амуніцією, в бронежилеті. Потрібне хороше здоров'я, фізична витримка і постійні тренування. БАРС ефективно готує бійця до всіх навантажень та нестандартних ситуацій, які виникають в умовах сучасного бою. Максимальне використання природних качеств чоловіка, що дозволяє зберігати роботоспособність, при високих нагрузках. Найбільшу увагу в процесі підготовки приділяють взаємодії в парах та в складі всього підрозділу. Товариш товариша прикриває. Товариш прикрив себе за стіною і прикриває товариша, коли товариш перемішається другий. Працюємо всі елементи до того, щоб була мізова пам'ять, до мізової пам'яті, щоб, можна скажімо так, рефлексом можна було відпрацьовувати. Поступово систему БАРС розповсюджують на дедалі більшу кількість військових частин. Тож незабаром українські військовослужбовці зможуть пройти підготовку за найкращими світовими стандартами. Олена Стойко, Олександр Мостовий, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Віталій Рудковський. Про військо. Новітні вправи, різноманітні набори мішеней, укриттів та нестандартний порядок виконання стрільб. Такі удосконалені методики швидкісної стрільби увійшли до посібника, за яким готуватимуть військових в усіх підрозділах Збройних сил. На які ще особливості стрілецької підготовки звернули увагу розробники нового видання, знають Олексій Мазурін та Владислав Назаркевич. Сучасна структура бою диктує нові методи підготовки військових. Аби не бути гарматним м'ясом, бійці мусять вправно пересуватися, влучно і швидко стріляти.
ведення стрільби в русі, ведення стрільби з різних положень і так далі. Так само усунення затримок на зброю, так само зміну магазину, яку треба робити максимально швидко. Це стосується швидкісної зарядки, тактичної перезарядки. В умовах ближнього бою важливим є вміння користуватися пістолетом, якому в українському війську тривалий час відводили другорядну роль. До цього моменту вправи з пістолета вони були статичними, тобто з одного місця, в певному положенні, то тут розглядається стрільба з пістолета в русі, стрільба з пістолета в незручних положеннях, моменти переходу з основної зброї з автомата на пістолет. Як не дивно, вразити ціль, розташовану на відстані кількох метрів, іноді буває дуже непросто. Тому що сама мішень, вона проєцірується в дуже маленькій площині. Відповідно, ви бачите такі краєчок, скажімо так, які зумовлені тим, що вона знаходиться під кутом до стріляючого. Щоб вразити на такі короткі відстані, на короткі дистанції за укриття, треба докрутити кістку. Львівські десантники нині активно використовують нову методику в бойовій підготовці. Ті методики, вони для нас нові, але ми постійно їх намагаємося використовувати під час проведення занять з вогневої підготовки, тому що воно це само, якби, скажімо так, витягнуто з нашого життя, з проведення антитерористичної операції, коли ми використовували зброю в бою не на дальних дистанціях, а на ближніх дистанціях. Новітні методики швидкісної стрільби систематизували в новому посібнику, який днями представили у Львові. У цій методичці закумульовано, скажімо так, досвід наших українських інструкторів, який передбачає собі собою, починаючи від хвата зброї, від стійки, від бінокулярного прицілення, закінчуючи різними видами стрільби в різних положеннях, за укриттів, перешкод, в русі і так далі. Посібник уже затверджений начальником Генерального штабу для індивідуальної стрілецької підготовки в усіх частинах Збройних сил України. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Денис Гойко. Про військо з Львівщини. Від школи підготовки фахівців протиповітряної оборони до єдиного в країні інституту, де навчають інженерів, спеціалістів радіоелектронної розвідки, інформаційної боротьби та космічних засобів спостереження. Житомирський військовий інститут імені Корольова, окрім підготовки курсантів, займається науковими розробками, які допомагають у боротьбі з агресором на сході країни. Не розкриваючи державних таємниць, про це та більше далі наші кореспонденти з Житомира. Це лише на перший погляд хлопці грають в комп'ютерні ігри. Насправді так навчають керувати недешевими безпілотниками майбутніх офіцерів в Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова. Спочатку ми проходимо це все на симуляторі, а потім ми реалізовуємо це все в реальному житті. Це цікаво, можливо, це нагадує комп'ютерну ігру, але насправді це не іграшки. Після впевненого керування пультом керування і необхідними засобами вони переходять для польоту на всіх типах безпілотних авіаційних комплексів, які є на зброні Збройних сил. Зазвичай технікою більше цікавляться чоловіки. Та з-поміж курсантів інституту чимало дівчат. Перед кожною роботою з приладом, перед цим ми вивчаємо його характеристику, тому нам не так важко з цим працювати. Я вважаю, що в майбутньому це нам дуже знадобиться. Інститут готує фахівців з високотехнологічних систем озброєння. Наші фахівці, випускники інституту, витребувані фактично в усіх структурах, де є техніка, сучасна техніка і озброєння, розвідки, боротьби. За словами керівника вишу, в інституті кардинально змінили підхід до підготовки курсантів. Віднедавна основою навчання стала саме практика. Усе з урахуванням здобутого в АТО досвіду. Поле і ще раз поле є академією підготовки, практичної підготовки майбутніх офіцерів. Майбутні офіцери вчаться водити колони, займати позиції, розгортати свою техніку. В інституті не лише навчають, а й розробляють власні технічні новинки. Попри таємність більшості робіт, нашій знімальній групі показали деякі розробки. Гексакоптер – власної розробки. Також можна спостерігати квадрокоптер, також який розроблений нашими фахівцями, який зарекомендували себе досить непогано в умовах проведення антитерористичної операції. Для управління цими агрегатами нашим колективом також розроблений модифікований наземний пункт управління. На ньому знаходиться спеціалізоване програмне забезпечення, яке дозволяє планувати маршрут, здійснювати його коригування під час польоту та відслідковувати режими польоту
безпілотних літальних апаратів. Нині в інституті відкривають нові спеціальності і продовжують розробляти наукові ноу-хау для війська. Адже розуміють, технічна перевага над ворогом зберігає життя українських воїнів. Олександр Райковський, Ірина Монастирська, про військо з Житомира. Змагання на кращу артилерійську батарею Збройних сил. Ветерани АТО на марафоні американської морської піхоти. Ці та інші новини в огляді В'ячеслава Назаренка. Президент України Петро Порошенко відвідав прифронтову Авдіївку. Разом з міністром оборони Степаном Полтораком глава держави провів нараду щодо оперативної обстановки на фронті. Також президент поспілкувався з захисниками Авдіївки та вручив їм державні нагороди. Кожна зона вашої відповідальності стала символом цієї мужності. Авдіївську промку сьогодні вже не треба перекладати на жодну мову світу. На Київщині триває конкурс на кращу артилерійську батарею Збройних сил України. У змаганнях беруть участь 12 команд, що представляють сухопутні війська, ВДВ та військово-морські сили. Команди поділені на 4 підгрупи за родами артилерії – мінометна, самохідна, причепна та системи залпового вогню. Фізичну підготовку здавали, спеціальну підготовку. Зараз у нас тактична підготовка з бойовою стрільбою. До Києва з Вашингтону повернулося 11 ветеранів АТО, які брали участь у 42-му марафоні морської піхоти США. Щорічний забіг проходить на честь загиблих у конфліктах військовослужбовців. Українська збірна брала в ньому участь вдруге. У нас десь бігло 10 чоловік, 5 із них 42 кілометри і 5 – 10 кілометрів. Всі очікували на фініші кожного, просто була неймовірна така адреналін і внутрішній такий підйом. Підбитий на Донбасі російський танк стане музейним експонатом у Чернігові. Ворожий Т-72 було знищено майже рік тому під час нападу окупантів на українські позиції поблизу Докучаєвська на Донеччині. Але можливість евакуювати його залишки з'явилась лише нещодавно. Звісно, в такому вигляді він стояти не буде, його дещо, ну, грубо кажучи, підмарафетять, трошки приварять башту, зроблять його безпечним для відвідування. В'ячеслав Назаренко, про військо. Цьогоріч до строю стали нетипові призовники. Уперше на строкову службу призвали випускників військових кафедр. До війська прийшли дорослі, досвідчені люди, які відбулися і в житті, і у професії. Чи до снаги їм армійський вишкіл і як їхній досвід може допомогти розбудувати українське військо нового зразка, дізнавався Віталій Саранцев. В цьому році Збройні сили України вперше поповнили строковики-офіцери. Як відбувається їхнє становлення у військах, ми вирішили дізнатися, відвідавши одну з військових частин на Харківщині. Після цивільного вишу Ігор працював у правничій сфері, був дільничним інспектором, а згодом співробітником юридичної компанії. З початком призову офіцерів запасу, які закінчили військові кафедри, прибув до військкомату, звідки розпочалося армійське життя. Є родичі, які також на даний час працюють і які раніше працювали у Збройних силах України. Тобто я маю уявлення, що це таке, і знав, куди я йду. Тобто мене не треба було там шукати, заставляти, я за власним бажанням, можна сказати, і пішов. Після навчальних зборів вінничанин Ігор потрапив у військову частину на Харківщині. Я ніколи не був в східних областях, тобто далі Києва я не заїжджав. Тому для мене трошки було незвично попасти в Харків. Тож підтримка старших товаришів і командування частини була для Ігора незайвою. Людина прийшла нова, з Збройними силами мала відношення тільки, як поки навчалася на кафедрі військової підготовки. Вона бачить щось нове, щось позитивне, щось, що треба допрацювати, що треба змінити. Завжди раді бачити таких людей в нашому підрозділі. Вже перші дні перебування в Збройних силах розвіяли сумніви призваного офіцера щодо соціальних гарантій та умов служби. Мої пільги, всі соціальні гарантії, вони майже сходяться з звичайним офіцером-контрактником. Тобто особливої різниці немає, тільки в назві і в сроці служби. Водночас, аби стати справжнім офіцером, випускнику військової кафедри довелося добряче попрацювати над собою. Не чекати, що тобі хтось там дуже багато розкаже, що хтось тобі щось дасть, а самому якось себе підготувати. І тоді буде успіх. Віталій Саранцев, про військо з Харківщини. На цьому команда про військо прощається з вами до наступного тижня. О 18:10 вмикайте 5-й канал. Побачимось.